свои творы. В данном выпадке я думаю, вид вашего имени, вид коллектива, так, дарю вам студентцы, Лесняк, Светлане, с добрыми побожаниями, автор. Светочка. Света, да? Оксана Геннадьевна – це людина, яка вже не раз заслужила, ми з нею вже, вона взагалі-то у вас активна, як педагог. Я її подаю. Взагалі, дуже, Ніна Геннадьевна, занадто активні, так? Спасибі. Спасибі. У нас є такі заняття література рідного краю, так? І от вже готували про тих письменників одне заняття, так? Пам'ятаєте, в першому семестрі. Я думаю, що ми із задоволенням використаємо ваші твори для того, щоб їх обговорити на занятті. І спасибі за те, що ви пишете таку душевну, дійсно від серця щиру поезію, яка заставляє задуматися над вічними питаннями життя. Дякуємо вам. І ще приходьте до нас. Дякуємо вам. Вас послухати. Дякую всім. Ну що, миру вам, злагоди, сімейного затишку, удачі, значить, на довгі роки. І такого світлого, ясного, сонячого неба. Всіх над головою.